Мир вам! А ось уже 17 квітня 2021 року. Сьогодні знов потепління, яскраво світить сонце. Приємно співають пташечки навкруги. Радіє все. Зеленіє, квіти з'являються. Все розквітає, зеленіє. І душа радіє. При тому всьому молитва до Бога, що Бог кріпив, вів і беріг. Бо був час, коли Даниїл жив в полоні, було все добре, і цар навіть міг і хотів поставити його над цією країною. Він був мудрим керівником. Але ж знайшлись люди, які були проти нього, і був виданий указ, щоб ні до кого не зверталися, крім царя. І Даниїл, коли почув, що такий указ є, він, як і раніше, йшов до свого дому, де були відчинені вікна в сторону Єрусалиму. І кожен день, три рази, був в нього час, коли він славив Бога, молився і дякував Богу. І ці люди сказали, треба його кинути до лев'ячої ями. Цар не міг змінити указу, і Даниїл був кинений туди. І Бог його там зберіг, і він залишився живим. Пізніше він ще служив при царі. Сьогодні наш час багато змін відбувається. Різні події звершаються. І ми не знаємо, що нас ще чекає, і які будуть укази. Поки що нам не забороняють молитися, коли ти сам, ну не знаю, можливо, при відкритих вікнах. Але ж обстановка може помінятися. Тому сьогодні час підготовки, молитви, переживань, що робити. Як би не було, друзі, так як було сказано для Даниїла, що Бог може захистити, зберегти. Тому то будьмо вірними Богу до кінця. Як би не було, будемо до нього молитися. В наших краях, слава Богу, ми маємо можливість не тільки самим молитися в домах, ми можемо збиратися для молитви, можемо збиратися для читання Слова Божого, для багатьох інших занять. І за це слава Богу. В кого нема такої можливості, ідіть до Бога. Бог і вас збереже, не залишить. Бог може. Що робити? До Бога йти. Бажаю всім прекрасного, благословеного дня. Будемо надіятися далі на Бога. Він захистив Даниїла, він захистить і нас, проведе, збереже. Будемо на нього надіятись, на нього уповати і для нього жити. Бажаю всім прекрасного, благословеного дня. Рясних вам Божих благословінь. Не переживай, іди з Богом, виконуй Його волю, молись до Нього. Бог сильний зберегти. Благословеного всім дня!